Майже 6 тисяч боєприпасів знешкодили на Дніпропетровщині за час повномасштабного вторгнення. Піротехніки переважно знаходять на територіях громад касетні снаряди, мінепелюстки, саморобну вибухівку. Зараз сапери активно чистять від ворожого залізяча фермерські угіддя, аби аграрії вчасно, а головне – безпечно вийшли в поля. Попереду піротехніки, слідом комбайни. Тепер працівники Олександра виходять в поле лише так. Це поле в нас було, тут були прильоти касетні. Ми визивали піротехніків. Ми ось цю половину, що у нас ось ми за посадкою вже обробили, хлопці пройшли, провірили. Знайшли були касетні снаряди, вони їх зірвали. А зараз ми переходимо, от де ми зараз стоїмо, переходимо на це поле, трактор стоїть у полі, ждемо обслідування. Після їх опять зайдемо сюди. Всього в Олександра понад 4 тисячі гектарів землі. Орендує угіддя в Зеленодольській громаді, Апостоловому, Кам'янці. На полях смертельних сюрпризів вистачає. Різні снаряди, і касетні, і міни, протитанкові, протипіхотні, дуже багато, і саморобні, ну дуже-дуже багато всього. У цьому районі, виходить, тут дуже багато касетних. Мін багато. Це по-різному. Яка територія, якщо дуже забруднена, то ну, бувало таке і по 100 штук, і більше. Максим працює сапером 13 років. Роботи й до війни було багато, а зараз стало ще більше і небезпечніше, говорить фахівець. У хід йдуть металошукачі, дрони, тактичні автомобілі. Зараз чекають на ще одну машину. Виділили кошти для піротехнічної машини важкого типу, яка виготовляється в Україні. Вона броньована, оснащена всіма засобами для полегшення роботи наших піротехніків. А поки суперавтомобіль до них їде, приймають допомогу від закордонних друзів. Іноземні партнери передали понад 50 комплектів виживання, генератори, газові печі, які фактично потрібні на кожен розрахунок нашим хлопцям для того, щоб продовжували роботу. Першочергові ті голови ОТГ, які подали заявки на розмінування, почали розмінування. Зараз перше стартувало на Криворізькому районі. Є декілька ще районів, в яких буде продовжуватись розмінування. Розмінування в області потребують щонайменше 2,5 тисячі гектарів землі. Нині обстежили 500 гектарів. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Внимание всем! 53-й огонь!